Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравончук. І наразі ми говоримо про таке. Перезавантаження 2022. У Дніпрі відбудеться фестиваль авто та мотокультури. Сьогодні в наших гостях організатор фестивалю та голова профспілки автомобілістів і перевізників Дніпропетровщини Михайло Тонконогий. Пане Михайло, ми вас вітаємо. Доброго дня. Ну що, коли буде фестиваль? О котрій, ну, те, що ми можемо розголошувати або ні, там, можливо, адреса буде відома ближче до дати. Дивіться, ми можемо розголошувати все, ми раді запросити всіх учасників і глядачів на наш фестиваль. Це перший такий більш-менш масштабний захід з початку війни. Ми вирішили, що, по-перше, місто зачекалось вже якихось заходів, по-друге, це фестиваль суто благодійний, він носить благодійний характер, про це я розповім трошки згодом, а зараз, власне, про сам фестиваль. Автомобільні культури – це, насправді, дуже-дуже такий цікавий аспект автомобільного життя, і я думаю, що всі ви бачили на наших вулицях якісь там, можливо, трішки занижені машини, трішки там на широких дисках якісь машини, да, там обклеєні якимись наклейками ззаду до переду. І це елемент, можна сказати, самореалізації, самовираження. І все це є елементом автомобільної культури. На жаль, до минулого року в Дніпрі саме заходів, спрямованих на висвітлення і розвиток автомобільної культури будь-якої, у нас не відбувалось. Ну, взагалі їх не було. В минулому році наша команда стала приймаючою стороною всеукраїнського фестивалю «Стенс культури». Тобто це один з ключових елементів автомобільної культури, який взагалі існує і в Україні, і в світі. І, власне, після цього ми вирішили йти далі. І вже на 2022 рік, якщо б не було війни в нашому, в нашій державі, в нашому місті, на щастя, бойових дій немає, але ми відчуваємо ці наслідки. Да, якщо б не було війни, то у нас на літо, от якраз, да, був би запланований великий фестиваль на Дніпро-арені, там, де зібралося близько 300 учасників з усієї України, всі ключові представники всіх видів автомобільної культури. Ми планували це як величезний всеукраїнський захід за підтримки нашої обласної влади. І, власне, дуже-дуже до цього починали вже готуватись. Тобто початок сезону планували ще в січні, ще в лютому. Ну і наприкінці лютого наші плани різко змінилися. Одне бункерне створіння їх нам всі попсувало. І, власне тому ми трішки згорнули проведення якихось заходів. А зараз, оскільки Дніпро після перших місяців війни оговтується, оживає, наша команда прийняла рішення, що будемо потихенечку якісь місцеві фестивалі робити, звичайно, з благодійним підтекстом, тобто на фестивалях ми будемо збирати кошти на реалізацію певних благодійних проєктів, в яких ми задіяні, а ми задіяні з самого початку війни в дуже багатьох проєктах. Про них теж розповім згодом, так. Там, де ми говоритимемо про благодійну частину фестивалю. Власне, в чому полягає суть фестивалю? Перша частина – це виставка автомобілів. Тобто кожен яскравий тюнінгований, стайлінгований автомобіль матиме можливість бути представленим абсолютно безкоштовно. Тобто, можна сісти, завести буде, так, помацати автомобіль. Це з дозволу хазяїв. Домовлятися треба буде, так. Зрозуміло. Власники транспортних засобів будуть присутні на майданчику і... І, власне, можна буде з ними домовлятися. В більшість автомобілів, я відверто скажу, що хазяї з задоволенням пускають відвідувачів, тільки, ну, знову ж таки, треба дотримуватись правил чистоти, да, нічого зайвого не чіпати, нічого зайвого не натискати, бо зазвичай власники того не люблять. Деякі найкрутіші автівки можете вже назвати? Чи поки не розумієте, ну, які саме? Дивіться, серед тих, хто вже зареєструвався, це... Наприклад, там бойові Mitsubishi Evolution, це бойові машини чемпіонату України там з раллі і з кросу.
це, ну, ті, які будуть представлені, це гоночні машини класом трішки нижче, це низькі машини представники стенс-спільноти, це машини, просто які люди робили самі як тюнінг-проекти. Тобто, наприклад, буде представлений ЗАЗ-968А кабріолет. Да, mm-hmm. Тобто це, ну, людина збирала цю машину там близько 10 років. І ось представник цього сімейства, в якій цю машину збирали, привезе цю машину до нас. Да, це, скажімо так, це не, знаєте, не заводський якийсь там кабріолет за мільйон доларів, але це такий красивий, стильний проєкт, який... Індивідуальний. Да, це індивідуальний, ви правильно кажете, проєкт, який має право на життя, має право на представлення. Тобто, якщо людина, ну, звісно, що якщо просто взяти і відпиляти в Запорожця кришу, да, ви ж розумієте, що це не буде проєкт. І ми таку машину, звісно ж, ну, не представимо на виставці. Там дійсно машина зроблена з душею, зроблена класно. Я дуже-дуже сподіваюся, що вона сподобається. Да, ну, стане до душі да, нашим глядачам фестивалю. До речі, вхід для глядачів на фестиваль також цілком безкоштовний. Як же тоді робити внески? Внески у нас суто доброчинні, добровільні. Тобто стоять скриньки по території фестивалю, туди можна опускати кошти, також опубліковані рахунки, на які можна переводити кошти. Також можна звертатись до організаторів і передавати кошти. Якщо, наприклад, там не хочеться кидати в скриньку там велику кількість готівки, якщо є готівка, звертаєтесь до організаторів і віддаєте кошти їм. Власне, повний звіт буде наданий ну, або пізно ввечері після проведення фестивалю, або наступного дня. Ми опублікуємо на сторінках в соціальних мережах, знімемо відео. Власне так, на що ми збираємо кошти? Один з благодійних проєктів, власне, в яких ми задіяні, це, кажучи, да, про військові саме проєкти, це проєкт евакуації населення з Донецької області. Мирне населення з території, де йдуть активні бойові дії. Цей проєкт проводиться разом з Київським фондом «Пильне серце», нашою благодійною фундацією «Надія», нашою профспілкою і під егідою Краматорської ВЦА. Тобто, власне, це офіційний проєкт, в якому ми задіяні з точки зору технічного забезпечення цього проєкту. Тобто, ми одна з організацій, яка надає автобуси для того, аби вони вивозили людей. На сьогодні вже 4 автобуси. Конкретно наших працюють на маршруті. Вже проїжджено кожним з цих автобусів більше 30 тисяч кілометрів. Вивезено в сумі більше 4 тисяч осіб. Ого. Да, це конкретно з міст, селищ, де йдуть активні бойові дії. Тобто це люди, які, на жаль, відчули на собі біль війни от прямо в своїх оселях, в своїх будинках. Ми їх доставляємо до Дніпра, потім тут координатори з ВЦА допомагають їм дістатися далі там поселення. Ну, то вас найнебезпечніша частина, саме транспортування. Ну, от, якщо ви, можливо, бачили, скоріш за все, відкритий публікував, я не пам'ятаю, скоріш за все, публікував, це другий був наш автобус, він розмальований такий, ССОшник в соняхах. Да, так, спринтер. Здається, так. Оцей, да, він по всіх пабліках розійшовся в ці фотки. Да. Він зараз їздить. Я сподіваюся, що ми на день його вичепимо в суботу, щоб він побув у нас на фестивалі, тому що це такий унікальний бус, який знає вся Донецька область вже. Має величезну історію. Да. Ну, в нього, я відверто скажу, конкретно в нього вже двічі влетіло. Ну, люди не постраждали, автобус цілий. Вперше десь місяці півтора тому осколком великим йому задню сходинку понівочило трішечки, ну і одне колесо мінуснулось теж маленьким осколком. Ну, ми виправили все, виварили, ставили нову пластикову сходинку і, власне, автобус поїхав далі. Вже десь тижні два тому водій мені розповідав, що коли вантажились, теж осколок прилетів, ну, чи через паркан, чи через що, ну, це вже в передню частину автобуса, там невеличкий осколок, але така дірамашечка є. Хочу уточнити відразу, розумію, що не по темі фестивалю, однак
це важливо. Як водії погоджуються їхати фактично на небезпеку, на смерть? Дивіться, це водії-волонтери. Вони здебільшого їздять взагалі безкоштовно, тобто вони зарплатню ж не отримують. І, власне, ну, цим водіям, я відверто, як керівник транспортної профспілки, я буду вимагати від профільного міністерства присвоєння, як мінімум, заслуженого працівника транспорту, точно, да, з усіма пільгами, з усіма почестями, які пропонуються, ну і, власне, будемо номінувати їх на державні нагороди, тому що дійсно вони часом не досипають, не доїдають, під обстрілами вивозять людей. Ну, коли я чую розповіді про те, куди вони доїжджають, я туди не доїжджаю, я відверто скажу. Я, наприклад, якщо доїжджаю там до того самого Краматорська, да, чи до там навколишніх селищ, там ще бойові дії не йдуть. Тобто, я знаю, як це, коли йдуть бойові дії, ще там з 2014 року, 15-го, коли ми їздили майже під, конкретно під ворожим вогнем, розвозили гуманітарну допомогу там в тому самому секторі М, да, який ми тоді курували, наша волонтерська спільнота. Але зараз це вже, знаєте, тоді ще був то пробник, да, як то кажуть, пробник війни. Да, зараз це повномасштабна версія війни, і там гатять з чого тільки можна, з чого тільки не можна. І я розумію, що доводиться цим водіям відчувати. Ми безмежно вдячні цим водіям за те, що вони це роблять, і в цьому у вашій команді за те, що рятують життя людей. Давайте все ж повернемося до фестивалю. Так. Скажіть, будь ласка, як взяти участь звичайному автомобілісту? Як зрозуміти, що його автівка підходить до такої участі або ж ні? Дивіться, звичайному автомобілісту можна спокійно зареєструватись попередньо для участі в фестивалі. Зробити це дуже легко. Треба зайти в профіль в інстаграмі автоклубу «Адреналін». Тобто це як автоспільнота, ну, яка ще виступає. Посиланечко буде в нашій статті сьогодні на сайті. Так, да. Форма, Google форму там заповнити і, власне, відправити її. Це буквально там 5-7 відповідей коротких і, власне, попередня реєстрація буде пройдена. З сьогоднішнього вечора ми почнемо якраз розглядати заявки. Ну, тобто, наприклад, я точно знаю, що там дуже багато пореєструвалося автомобілів, які, скажімо так, просто люди там поставили якісь диски, поставили собі бедбой. Да? Тобто, ну, це у нас, скажімо так, типа тюнінг капота. Пофарбували її, ну, автівку свою в якийсь не дуже стандартний колір і думають, що вона це, скажімо, еталон автостайлінгу або автотюнінгу. Ну, ми розчаруємо таких людей, це не еталон, да? Скажімо так, окремим рядком на нашій виставці ми такі машини, звісно ж, виставимо все одно, ну, нехай будуть, якщо люди вже старались, то це, але в основній експозиції, звісно, їх не буде. Знову ж таки, якщо повернутися до фестивалю, окремою частиною фестивалю буде Stunt Battle. Це такий експеримент нашої оргкоманди. Що таке стант? Це трюки на мотоциклі або на мопеді на задньому колесі. Тобто, да, на невисокій швидкості, тобто без ризику травмування. Ну, із захистом, звичайно. Так, да, звісно. Угу. Тобто в шоломах вони будуть це все виконувати. Це зрозуміло, це є вимога щодо безпеки поводження взагалі з мототранспортом. І, власне, вони будуть виконувати різні трюки. Там близько там, 15 учасників вже зареєструвалося. Це місто Дніпро і навколишні міста. Нам дуже багато писали з інших міст України, на жаль, не можуть приїхати через брак палива, через, ну, скажімо так, ціну палива теж, да? Бо, наприклад, з того самого міста Черкаси, з того самого міста Харкова, в Харкові дуже багато стантерів, наприклад, да? Вони там, ну, половина їх позалишалася, але вони приїхати не можуть, тому що дійсно дорого. І ми розуміємо, що цей формат, тобто ми ще не провели, да, цей захід, але ми вже по відгукам
учасників потенційних. Ми розуміємо, що це матиме попит, і що коли війна закінчиться, ми до цього формату неодмінно повернемося. Масштабно. То, що ми відсвяткуємо, то зрозуміло. У нас будуть, я думаю, автопробіги. Ну, у мотоформаті відсвяткуємо, все, також такими можна. Заходами. Да, тобто, я маю на увазі, що коли війна завершиться, то після перемоги нашої ми неодмінно повернемось до цього формату, тому що він попередньо точно має попит, має популярність, але в Україні досі не затребуваний, а не використовуваний організаторами. Тобто, на жаль, чомусь у нас немає. Так, у нас були там певні станд-шоу, да, тобто, там, наприклад, є там якесь автомобільне змагання або якийсь масовий захід, і просто запросили стантерів покрутити трюки. А от в форматі батлу це буде вперше у нас. Клас. Буде цікаво. Наостанок, де, коли, куди їхати? Власне, так. 18 червня, це субота, з 10 години ранку і до 18 години вечора ми раді вас запросити на парковку біля торгово-розважального центру «Караван». Там вхід мультиплекс, тобто це з боку від торговельного центру. Там у нас майже половина парковки буде нашою. І, власне, там на вас чекає виставка, там на вас чекає станд-батл і мотослалом. Фудзона, власне, буде? Що? Фудзона буде, ну це важливо. Дивіться, на рахунок фудзони, там є «Караван». Да. Ага, все близенько і можна да, буде там. Там буквально, ну, 50 метрів до входу в «Караван», там можна під кондиціонером посидіти, поїсти, звичайно, там, не знаю, морозива, сходити, придбати собі без націнок, скажімо так, да, тобто за ціною супермаркета, придбати собі там чай, каву, напої, їжу. Там є кулінарії, є кафе, є піцерії, там все є. Тобто організовувати окрему фудзону у нас немає потреби. Я ж кажу, 50 метрів до «Каравану», в принципі, тим паче, що тут це буде під відкритим небом, тобто буде спекотно, а там це під кондиціонером, тобто вже всередині. Місце справді гарне. Да. Ну, що ж, і ми, до речі, хочу окремо подякувати адміністрації «Каравану» за сприяння в організації цього заходу. Вони дійсно люб'язно надали абсолютно безкоштовно нам і парковку, і підключення електроенергії, і, власне, ще допомогли теж з рекламою в своїх мережах. І, власне, скажімо так, цим заходом вони доволі суттєво, да, допомогли нам наблизитись до нашої мети, до купівлі чергового автобуса, на який ми, власне, будемо збирати кошти. Клас! Заберемо точно. Дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні був Михайло Тонконогий, організатор фестивалю та голова профспілки автомобілістів і перевізників Дніпропетровщини. Ми анонсували сьогодні про те, що в Дніпрі відбудеться фестиваль авто та мотокультури у суботу з 10 до 18 години. Це парковка біля торговельного центру «Караван». Телеканал «Відкритий», Анна Грабенчук. Дякую, що були з нами.